Жнива на Тернопільщині тривають. У відділенні Настасі в компанії «Агропродсервіс» почали збирати озиму пшеницю. Згідно з підрахунками аграріїв, цьогоріч урожай не гірший, ніж був минулого року. А отже, жнива будуть плідними. Урожайність на даний момент десь є 7,8 тонн з гектара. Ну, десь задоволені результатом. І очікуємо, звичайно, і більший результат. Молотити озиму пшеницю планують впродовж 2 тижнів. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.